з Олександром Романенко, позивний «Скіф». Я познайомився ще в місті Кіровоград, коли після Майдану там збирали рух опору. Далі ми разом проходили службу в батальйоні «Донбас». Разом тренувалися і разом поїхали на схід України. Його взвод був прикомандирований до нашої роти. Ми разом звільняли місце Попасне і місце Лисичанськ. «Скіф» був дуже гарна, добра і порядна людина. Він вміло командував своїми підлеглими.